Нова війна за старим сценарієм у невизнаному Придністров'ї зібрався псевдоуряд, який попросив допомоги від Росії. Про яку допомогу йдеться, з якої причини та що говорять про це на офіційному рівні? У всьому розбиралась команда «Січас». Прошу поставити вподобайку та підписатися на канал. І вперед. Путін введі війська. Щось нагадує? Поки ні, але близько. За доволі знайомим для багатьох українців сценаріїв, з'їзд псевдореспубліки попросив про допомогу Москви. Цього разу депутати Придністров'я жалілись на так званий тиск від Молдови і за вже знайомою схемою звернулись до країни-агресорки із проханням захисту. Зокрема, звернення адресували саме Раді Федерації та Державній Думі РФ. Депутати невизнаного Придністров'я бідкаються на нібито економічну блокаду зі сторони Молдови. Ба більше, оприлюднили документ-декларацію, де назвали це фактично розв'язанням економічної війни. Нагадаю, що територія невизнаного Придністров'я ще у 2022 році офіційно визнана зоною російської окупації парламентською асамблеєю Ради Європи. Вдаючись до історії, так звана Придністровська Молдавська Республіка – це абсолютно повністю не визнане ні одним членом ООН утворення. Чи існує для України потенційна загроза зі сторони цієї квазіреспубліки? Звісно, у Придністров'ї і досі розташований контингент російської армії. Втім, останнім часом все частіше стали ходити чутки про те, що самопроголошене Придністров'я під час цього з'їзду буде проситися до складу Росії. Зокрема, про це говорила низка ЗМІ. Ба більше, такі думки у своїх соціальних мережах раніше оприлюднював і тамтешній опозиційний політик. Це, власне, лише підкріплювало всі здогадки. Втім, по наявному факту, нічого подібного так і не відбулося. У 100% ціль із твердженням про те, що ніхто нічого не проситиме 28 лютого на згаданому з'їзді, потрапило і Головне управління розвідки України. Про це відомство написало у своєму офіційному телеграм за 3 дні до події. Там наголосили на тому, що таку інформацію розповсюджують для дестабілізації ситуації в регіоні. Далі пропонує цитату від ГУР. Головне управління розвідки Міністерства оборони України інформує, за наявною інформацією, 28 лютого 2024 року депутати невизнаного Придністров'я на своєму з'їзді не планують звертатися до російського диктатора Путіна із проханням увійти до складу РФ. У просторах свого телеграм про відсутність переживань щодо подій, які розгорнулись навколо дій так званих депутатів, заявив і речник прем'єр-міністра Молдови Даніель Воде. Він охрестив з'їзд пропагандистським та зазначив, що він не вартий такої яскравої реакції ЗМІ. Найголовніша теза, що пролунала від чиновника, це те, що він не бачить приводів для хвилювань, і Молдова також не бачить ознак потенційної дестабілізації на цій території. Далі обов'язково цитую. Я сказав дуже чітко, що немає небезпек ескалації та дестабілізації ситуації у цьому регіоні нашої країни. Ми не бачимо небезпеки дестабілізації. Ми дуже уважно стежимо і повторюємо, що цей регіон теж хоче миру та безпеки, підкреслив речник. До слова, подібні заспокоєння лунають із Північно-Атлантичного альянсу. Щодо можливої анексії регіону та подій у невизнаному Придністров'ї висловився заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане. 26 лютого на телепрограмі «Про TV News» він припускав, що на з'їзді говоритимуть про торговельні угоди з РФ, а щодо потенційної анексії сказав, що це малоймовірно. Цитую. Якщо Росія вирішить анексувати Придністров'я, НАТО засудить подібні дії та продовжить підтримувати Молдову, висловився Джоане. Втім, лише нещодавно в медіапросторі була мова про можливу гібридну операцію у Молдові, яку потенційно готує Росія. Таке, нагадаю, кілька тижнів тому зазначив Інститут вивчення війни. Американський аналітичний центр стверджував, що країна-агресорка проводить подібні інформаційні операції. Як приклад, тоді там наводили заяви міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова. Колись з його брехливих уст лунали так звані стурбовані заяви про 200 тисяч громадян, що проживають на території невизнаного Придністров'я. Тоді він сказав дослівно, що Росія не дозволить їм стати жертвами чергової авантюри Заходу. Зокрема, Інститут вивчення війни згадує і заяву Лаврова про стоп переговорів щодо самопроголошеного Придністров'я у форматі 5+2. Тоді він зробив крайніми щодо цієї зупинки США та ЄС. Сказав, мовляв, ті нібито контролюють уряд Молдови. Власне, саме тому аналітики говорять про створення Росією підґрунтя для виправдання можливої майбутньої ескалації проти Молдови. Зокрема, Інститут вивчення війни пише таке.
ICV продовжує вважати, що чиновники і рупори Кремля намагаються встановити інформаційні умови, щоб виправдати можливі дії Росії з дестабілізації Молдови і запобігти її інтеграції до Заходу. І той факт, що Лавров сприяв цим наративам, свідчить про те, що Кремль організовує ширші зусилля в інформаційному просторі. До цієї теми нагадаю, що минулого року російське міністерство Шойгу брехливо звинувачувало Україну в тому, що вона готується піти на Придністров'я війною. Втім, уряд Молдови одразу дав реакцію на таку заяву, заперечив її. Друзі, що думаєте з приводу дій псевдоуряду самопроголошеного Придністров'я? Які ваші особисті прогнози щодо майбутніх подій? Чи проситиме невизнане утворення приєднання до РФ у майбутньому? Всі думки традиційно у коментарях. З вас лайк, підписка на канал «Цей час» та натиск на дзвіночок. Нам дуже важливий ваш фідбек. Одразу зупиню вас, не ставте це відео на паузу, адже далі експертна думка від екс-розвідника Сергія Жернова щодо можливої заяви Путіна про приєднання до РФ невизнаного Придністров'я. Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Сергій Жирнов, спеціаліст з міжнародних відносин та спецслужб, колишній старший офіцер Служби зовнішньої розвідки КДБ СРСР та Росії. Сергій Олегович, привітаю вас. Здравствуйте, Ангеліна, і привіт всім нашим зрителям. Перед тим, як дивитися це інтерв'ю, закликаю вас, друзі, підписатися на YouTube-канал «Сейчас», якщо ви раптом цього не зробили, та на YouTube-канал Сергія Жирнова. Обов'язково коментуйте також нашу розмову. Сергій Олегович, я предлагаю начать с такой информации. На федеральных российских телеканалах не стали упоминать о второй годовщине полномасштабной войны. Ничего не было ни в анонсах, ни в сюжетах, в итоговых программах на пропагандистских телеканалах. Российские официальные лица тоже ничего не сказали, проигнорировали эту дату. Институт изучения войны, анализируя этот факт, предполагает, что чиновники и СМИ в России просто не упоминали годовщину вторжения в Украину, поскольку не хотели, чтобы всплыли все неудачи. Мол, зачем нам это обсуждать, да, в России, в общем-то, такая дискуссия в Кремле. А как вы думаете, Сергей Олегович, что произошло? Почему так резко замолчали? Ну, здесь все как раз понятно, хотя мы, конечно, ожидали, во-первых, мы ожидали, что Украину будет очень сильно бомбить 24 числа и 25 числа. Этого не произошло, то есть были атаки такие обычные, да, к которым, к сожалению, Украина уже привыкла, но массированных атак, по-моему, не было. Да? Mm-hmm. Вот. И в остальном у Путина сейчас идет его кампания, то есть у него сейчас цель 17 марта, 15-17 марта. И у него все ориентировано сейчас на это, то есть он, грубо говоря, делает вид, что ничего не происходит вообще, что, чтобы все забыли про все, что происходит в мире, и главное, сконцентрировались только на его кампании. Поэтому говорить про так называемую СВО ему нет руки, потому что действительно, так сказать, хотя у них сейчас и есть какие-то локальные победы, ну вот, допустим, Украина отступила из Авдеевки, и, в принципе, Путин уже отработал эту, кстати, новость, там, поэтому это уже как бы не старая новость, ничего нового здесь бы не было. Вот. А с другой стороны, вопросы все равно были, потому что все ведь эти, так сказать, пропагандисты официальные, они же все говорили «Киев за три дня». Вот. И этот «Киев за три дня», он висит в пространстве. Все каждый раз, вот, когда какая-то годовщина, им всем напоминают, что никакого «Киева за три дня» нет, уже второй год. И опять же, эта ведь годовщина, она подчеркивает что? И, кстати, она, это вот важно нам с вами на украинском канале подчеркнуть, для, прежде всего, для украинской аудитории, что Украина выстояла два года. И что, да, есть сейчас какие-то временные вещи, но если вы сравните с 24 февраля 2022 года, то Украина очень хорошо победила, потому что все тогда боялись, в Украине тоже боялись, что Киев за три дня. И войска российские были под Киевом, под Сумами, под Черниговым, под Харьковом, под Херсоном. Вот, а теперь они совсем в другом месте. Вот, и
вам удалось за эти два года, во-первых, отодвинуть эти войска, и, во-вторых, сохранить свою страну против державы, которая все-таки в 10 раз больше вас экономически, там, в 20 раз или 25 раз больше по территории, в 4 раза больше по населению, в там, 5 раз или там, в 3 раза, в 4 раза больше по армии там, и так далее. То есть на самом деле это очень для Путина очень все невыгодно. Вот эти сравнения для него невыгодны, потому что он говорит, что типа в Украине никого нету, это и не страна никакая, и не нация никакая, это просто люди, которые плохо говорят по-русски, но на самом деле забыли, что они все русские. Вот, а вы доказываете, что нет, вы есть, и вы не просто есть, а вы реально сопротивляетесь этой огромной машине, которая, как выясняется, не такая уж и огромная. Вот, и если даже и огромная, то неповоротливая, неэффективная и так далее и тому подобное. Так что в этом смысле, конечно, ему очень было невыгодно. И, судя по всему, он делает сейчас, он сделал ставку на 29 февраля, на свое обращение к федеральным каналам. И вот там они готовят вроде какую-то гадость, потому что была информация о том, что вроде бы да вот в Молдове, в Приднестровье, хотят, значит, сделать такое присоединение новое. Вот для Путина это было бы, конечно, такая новизна, да, потому что вот не только 5 регионов украинские уже в Конституцию он записал 30 сентября 2022 года, но еще и если появится еще один регион Молдовы, то вот тогда он сможет выдать это за какую-то новость. То есть Путину нужна эта новизна, уже все приелось, нечем удивлять своих избирателей в Российской Федерации накануне выборов. Он сейчас что-то новое ищет, да? То есть, с одной стороны, он воспроизводит картинки, которые уже работали на него многократно, то есть вот этот полет, допустим, на бомбардировку, Это работает, да, потому что, хотя я очень сильно сомневаюсь, что это был настоящий Путин, это, скорее всего, вот технический двойник вот для этого существует. То есть я в технических двойников, которые могут пролететь на бомбардировщике, верю вполне себе. Вот, и вот такие вот картинки Путина, который встречается с народом, куда-то ездит, по заводам каким-то ездит, это вот такая Брежневский Советский Союз, да, вот картинки-то такие, все в экономике работает, люди какие-то там и так далее. Но ему, безусловно, нужна какая-то новизна, и вот новизна, если, не дай бог, они действительно устроят эту провокацию с Приднестровьем, это будет значимая вещь, хотя на самом деле, если, не дай бог, в этом Приднестровье кто-то захочет там чего-то сделать, какое-то движение военное, то они должны понимать, что рядом находится Украина, которая может силами двух бригад или одной дивизии покончить окончательно и бесповоротно с вопросом Приднестровья вообще навсегда. Сергей Ильич, а почему вы считаете, что это мог бы быть технический Путин? Мол, это небезопасно было? То есть мы же знаем, как в России часто падают самолеты? Ну, во-первых, да. Во-первых, небезопасно. Во-вторых, действительно, сверхзвуковой самолет, ну, там перегрузки есть, конечно. И я не думаю, что 72-летний старичок, который кашляет все время и который, в общем, видно, что у него там проблемы со здоровьем все-таки есть, что он смог бы вот так вот лихо забраться по крутой лесенке и летать куда-то за облака.